Одне важливе повідомлення від 46-ї окремої бригади ДШВ. Вони повідомляють, що у Бахмуті з приватного сектору вдалося вибити вагнерівців. Наразі бої продовжуються, бої тривають. Я нагадаю, Бахмут – це зараз найзапекліша точка на всьому українському фронті. Просто пекло на землі, де ні на секунду не вщухають обстріли, де ні на секунду росіяни не зупиняють своїх штурмів і де вони до останнього намагаються прорвати оборону наших збройних сил, відправляючи і відправляючи туди просто неймовірну кількість військових і підрозділів, регулярно змінюючи свою тактику. То вони спочатку йшли батальйонно-тактичними групами, тепер невеличкими групками до підрозділу від там 3 до 15 осіб з різних боків намагаються заходити. Навіть доходить до того, що намагаються зайти просто в тил Збройних сил України, але наші захисники і захисниці там стоять, не дають русні просунутися вперед і до останнього тримають оборону міста.